Підтвердження особи в інтернеті часто передбачає надання конфіденційної інформації, як от ваш ідентифікатор, що може становити значний ризик крадіжки особистих даних. Оскільки кібератаки зростають, захист ваших особистих даних є надзвичайно важливим, ніж будь-коли. Традиційні методи перевірки віку можуть ненамисно розкрити додаткові особисті дані, такі як ваше повне ім'я, місце знаходження, електронну та домашню адресу, збільшуючи ймовірність викрадання особистих даних або небажаного збору даних. Тому докази з нульовим знанням пропонують революційне рішення. Ця криптографічна техніка дозволяє користувачам підтвердити свій вік, не розголошуючи зайвої особистої інформації. Завдяки таким платформам, як Aleo та її функції запас, користувачі можуть безпечно підтверджувати свій вік, створюючи підтвердження з нульовим розпізнаванням зі свого ідентифікатора на своєму приватному пристрої та надаючи його верифікатору. Цей процес забезпечує розкриття лише важливої інформації, зберігаючи конфіденційність користувачів. Окрім перевірки віку, технологія ЗК має величезний потенціал для покращення конфіденційності в різних сферах, включаючи фінансові послуги та академічні сертифікати. Але знаходиться в авангарді цього руху, відстоюючи конфіденційність як новий стандарт онлайн. Відчуйте силу ЗК і ZPass і приєднуйтесь до змагань за Prize 2023, щоб зробити внесок у розвиток технологій ЗК, змагаючись за призові до 500 000 доларів США. Давайте разом створимо більш приватну мережу.